Вітаю, на годиннику 17:00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 6 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них троє з міста Шепетівка та по одному жителю із міста Хмельницький, Волочиського та Шепетівського районів. Одужало від COVID-19 ще 6 осіб. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1065 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 903 особи. Зафіксовано 23 летальних випадків. 12 років у селі Гаврилівці Кам'янець-Подільського району родина Срібняків проводить заняття з іпотерапії для недужих. Власниця садиби Тетяна Срібняк розповіла Суспільному, така профілактика і реабілітація допомагають при хворобах і вадах опорно-рухового апарату, ментальних і мовних затримках розвитку, нервових розладах та аутизмі. Після пом'якшення карантину господарі почали приймати перших відвідувачів. Подробиці у сюжеті Світлани Поробок. Перші відвідувачі після пом'якшення карантину почали приїжджати в садибу Срібняків у Гаврилівцях Кам'янець-Подільського району на заняття з іпотерапії задля реабілітації та профілактики хвороб. Найстарша серед коней – 9-річна кобила Сільва катає 4-річну дівчинку Софійку. У нас коні хороші, добрі, діток дуже люблять, приймають вони усіх. Лошад починають привчати возити людей з малку. З 4-5 місяців привчаємо їх до недоустка, уздечки. В віці 3 років ми вже їх починаємо потихеньку обкатувати. І так до дороги, так само попри дорогу катаємося на них, щоб вони не боялись ні машин, ні шуму, ні целофана, ніякого нічого. Щоб коли мама з дитиною сідає на коня, щоб кінь себе вів абсолютно спокійно. Господиня Тетяна розповідає, їзда верхи покращує стан людей з хворобами чи вадами опорно-рухового апарату, нервовими розладами і не тільки. ДЦП, аутизм, синдром Дауна, гідроцефалія, мікроцефалія, різні затримки психічного, розумового розвитку, розвитку мовлення, розсіяний склероз. На 5 конях, які є у цій садибі, у місяць можуть проходити реабілітацію та лікування іпотерапією не більше 6 людей. У рік це 60 чоловік. Заняття проводять двічі на день – вранці та ввечері. З 8 ранку починаємо ми з 30 хвилин прогулянки на коню, потім у нас йде гімнастика на коню 15 хвилин, зарядка. Зарядка йде для дітей. Такі заняття допомагають дівчинці Вівеї. Її мама Вікторія каже, у дитини після верхової їзди та оздоровчої гімнастики верхи на коні покращився фізичний стан. Положительно опустились. Позитивно опустилися на ступню, розслабили гомілки, стабілізувався і покращився нічний сон. Відвідувачі, які займалися тут іпотерапією, залишають відгуки в книзі, і з ними господарі підтримують зв'язок. Результат був кожного. Займаємося ми вже 12 років цим. Починати заняття з іпотерапії господарі радять якомога раніше. Костянтин Срібняк каже, до них приїжджали батьки з дитиною віком рік і 2 місяці. Помагають коні всім без винятку. Такі були навіть випадки, що в нас діти, які каталися на конях, вони вже навіть після лікування вони навіть почали ходити самі вже і навіть в нас на очах. Тетяна Срібняк розповідає, були в них і відвідувачі старшого віку. Самому старшому, хто до нас приїжджав, це було 79 років. Грижа була подзвонкова і за 3 курси по 20 днів в неї вона обійшлася без операції жінка. Реабілітолог Смольницького Андрій Маремиха підтверджує, іпотерапія може бути дієвою для реабілітації та профілактики ряду хвороб і розладів. У нас вона досить популярна і аніматерапію і іпотерапію доцільно приймати при будь-яких захворюваннях, коли є інвалідність. Ну, в більшості приміняють, коли є психомоторна затримка розвитку, психологічні якісь вади. Ефект досить суттєвий. Кожен кінь вагою в півтонни може утримувати вершника до 100 кілограмів. Костянтин Срібняк каже, за тваринами тут доглядають і не перевантажують їх. Години так, ну, за 2-3 працюють в день, потім вони пасуться, випускаємо, пасемося, вони їдять зерно, як все, як положено, бурячок. Кожен день їх чистимо і в конюшні, і в них. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сорочки з різних регіонів, а саме з Київщини, Гуцульщини, Покуття, Буковини та Поділля має хмельничанка Тамара Яніна. Жінка планувала зібрати усю мапу України. Як хмельничанка почала збирати вишиванки – далі у матеріалі.
Хмельничанка Тамара Яніна збирає давні українські вишиті сорочки. В її колекції їх є близько 50. Жінка пригадує, з чого почалося це захоплення. Це було 28 серпня 2011 року. Я поїхала на День міста до Тернополя і побачила, що продаються якісь такі дивні, але такі гарні сорочки і речі. І мені вони дуже сподобалися. Я тоді взяла одразу дві сорочки і обгортку. Це стегновий одяг. Тамара є вишиванки і її родини. Їх планує передати дітям. До того, як познайомитися з старовинними сорочками, я, чесно кажучи, не дуже збирала родинні вишивки. А потім вже от якось відкрилося розуміння того, що треба це зберегти, тому що це родинна реліквія. Хоч на цій сорочці вже не такі яскраві квіти, та вона найважливіша і найрідніша, каже Тамара, бо це вишивка її бабусі. Моїй бабусі прислала цю сорочку її тітка, яка вишила цю сорочку в Сибіру на засланні, де вона перебувала з сім'єю. Ці кольори, бабця каже, колись були набагато яскравіші. Така дівоча сорочечка з квіточками, це, я так розумію, яблуневий цвіт, досить популярний на Тернопільщині. Одна з найстаріших речей в колекції – це рушник, якому більше півстоліття. На ньому вишито дерево роду. Пташечка, їх дуже часто зображали на родинних рушниках, на родинних вишивках, і взагалі вишивальниці дуже любили. Це теж якби, ну, як продовження роду. Тут є ініціали – літера «С», ось літера «М» вишиті. Тобто він однозначно належав комусь або для когось вишивався. Полтавська плахта не крилата, зроблена з вовни, їй до 60 років. Вона огортає стан жінки і спереду ще треба припасувати фартух, це все обв'язати крайкою. І от це вже буде повний елемент строю. От в неї дуже гарне ткання, це все з вовни, виткане вручну, на давньому станку, краї оброблені, все як має бути. Сорочки з різних регіонів, а саме з Київщини, Гуцульщини, Покуття, Буковини та Поділля має Тамара Яніна. Жінка планувала зібрати усю мапу України. Сьогодні вона вишиванки і продає. Я складала статистику, найбільше це лідирують Київ і Львів. Там найбільше поціновувачів і шанувальників вишивки. Франківськ, Тернопіль також досить часто купує. В Хмельницькому не так багато, як хотілося би. Люди не звикли до автентичного одягу, їх треба ще привчати. Купують українську вишиту сорочку і в Білорусі, Молдові, Румунії, Канаді, Америці, Японії, Німеччині та Литві, додає жінка. Своєму чоловікові на весілля Тамара вишила сорочку сама. Ми брали шлюб на острові Хортиця в українських строях повністю. Ну, чоловік трошки менше, а я то повністю в українському строї, в вінку. І чоловік був в моїй вишитій сорочці. Мені було дуже-дуже приємно. І тепер він її одягає на свята, на День Незалежності, коли от в нього такий дуже святковий настрій. Цю сорочку, які більше 50 років, вишила Тамарина бабуся дідусеві. Сама сорочка вже дуже-дуже пожовтіла, і я відпорола вишивку і перешила її на чоловікову, але комір був замалий і манжетів не було взагалі. Тому я це все ще подошивала, і це у чоловіка з трьох сорочок найулюбленіша сорочка. Він її носить на якісь такі заходи, наприклад, як День героїв, ось таке, можливо, там День добровольця, на якісь такі свої для нього важливі свята. Чоловік Тамари – Олексій Янін, учасник російсько-української війни. Наразі він на Сході. Він добровольцем пішов на війну в 2014 році, вважаючи це за свій обов'язок – захищати свою землю. І зараз він теж півтора року був тут, знов повернувся, тому що така ситуація. Ось, але сорочку залишив вдома, повернеться і буде носити. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Побачимось.